в'їзді у Кам'янку. Як бачите, тут вже встановили блокпости. Салют, народ! Ідея відзняти і змонтувати наше відео з'явилась, коли моє рідне місто закрили на карантин, і в соцмережах почалась паніка щодо його закриття, коли люди почали усвідомлювати те, що загроза є реальною, вона досить близько до кожного з нас. Я погодилася, бо у мене загострилося відчуття великого суму за всіма нами, колективом Смілянського коледжу харчових технологій. Друзі, я сумую за вами. А я найбільше сумую за вокалом та за нашими концертами. Ну, а я сумую за КВН. Дуже прям. Ех, а я за тенісом скучу. А я на футбол хочу. А я на танці, на шлюбі, студенц. А я вже не можу без баскетболу. А я скучу за нашим театром. Так, сумуємо. Але всі розуміємо, що єдиний правильний шлях подолання цього вірусу – це спілкування та навчання онлайн, дистанційно, з допомогою Skype, Асуди Канад, платформи Zoom, Viber та електронної пошти. Нашим флешмобом ми б хотіли заспокоїти всіх та нагадати всім, хто нас бачить, про елементарні правила, які слід обов'язково дотримуватись під час карантину. Ми – студенти і викладачі Смілянського коледжу харчових технологій Національного університету харчових технологій. Живі, здорові, тому що дотримуємося саме цих простих правил. Залишайся вдома. Без нагальної потреби не виходь з квартири. Залишайся вдома. А якщо виникла потреба і слід вийти з домівки, дівчата, зберіть волосся і не носіть прикраси – сережки, браслети, обручки. Перед тим, як вийти з дому, одягніть, будь ласка, кофту з довгими рукавами. Та не забувайте про курточку. Накиньте, будь ласка, шапку і капюшон. Обов'язково одягніть маску та рукавички. Якщо немає гумових рукавичок, використовуйте одноразові серветки. Натискати кнопку, виклику ліфта. Зімніть одноразову серветку перед тим, як її викинути у смітник. Якщо потрібно вигуляти вашого домашнього улюбленця, робіть це рано вранці, у безлюдному місці. Намагайтеся зробити так, щоб ваш улюбленець не торкався мордочкою зовньої поверхні. Не хворімо. Намагайтесь не платити готівкою. А якщо ви торкалися грошей, ретельно дезінфікуйте руки. Завжди кашляйте лікоть. Ні в якому разі не в руки і в повітря. Дотримуйтеся дистанції від людей 2 метри. Повернувшись додому, намагайтеся ні до чого не торкатись. Залишайте речі біля входу. Зніміть взуття. Зніміть верхній одяг. Тепер потрібно верхній одяг покласти в пральну машинку, щоб потім вибрати. Продвіть сумку, гаманець та взуття в холодну розчину. Дезінфікуйте лапи свого улюбленця. Використані гумові рукавички викиньте у відро для сміття. А потім ретельно вимийте руки. Не торкайте свого обличчя, доки не помиєте руки. Мийте руки кожен раз, коли стикаєтесь з поверхнями, або дезінфікуйте їх. Вимийте всі частини тіла, що не були вкриті одягом.
Мийте окуляри, коли повертаєтеся з вулиці. Та обов'язково оправляйте телефон. Спочатку сам телефон, а потім чохол. Провітрите свою оселю. Якщо є така можливість, є у вас власний двір, більше перебувайте на свіжому повітрі. І не забувайте щоранку робити фізичні вправи. Не виходьте із дому. Це карантин, рано чи пізно, але обов'язково закінчиться. А зараз приділіть увагу тим, кого ви любите більше за всіх. Потурбуйтеся про найдорожчих, старших членів сім'ї, про своїх бабусь і дідусів. А ще на карантині можна займатися самоосвітою, проходити цікаві курси онлайн. Вчимося дистанційно. Та не забуваємо, що ЗНО та літню сесію ще ніхто не відмінив. А якщо у вас з'явилися ознаки нежиттю, телефонуйте своєму сімейному лікарю. Не панікуйте. Якщо у вас піднялася температура вище 38 градусів або виникли проблеми з диханням, зателефонуйте до лікарні або викликайте швидку допомогу. 103 вам завжди допоможуть. Не купуйте сумнівних ліків, не займайтеся самолікуванням. Дорогі мої колеги, мити руки дома треба і без масок не ходити, краще дома посидіти. Пам'ятаємо, що ці правила убережуть нас від хвороби та ускладнень. Бережімо себе, свої родини та нашу країну. Нашим відео ми б хотіли подякувати всім, хто допомагає нам пережити цей нелегкий час. Нашим батькам. Дякуємо вам. Солдатам на передовій, на сході нашої батьківщини. Нашим викладачам та працівникам коледжу за те, що заняття таки продовжуються, і тільки довго не бачачи вас, ми розуміємо, наскільки ви нам потрібні і наскільки ви наші рідні. І звичайно ж, героям, воїнам світла сьогоднішнього дня, нашим лікарям і всім медичним працівникам.